Скеровані авіабомби на Суми. Росіяни 2 дні поспіль бомблять північно-східний обласний центр. Під прицілом критична та цивільна інфраструктура, житлові будинки. 3 людей зазнали поранень. Репортаж нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вибух керованої авіабомби в Сумах, здається, чуло все місто. Дуже жахливо, тому що ми знаходилися вдома і у спальні в нас вилетіло одразу скло. Чоловік упав на пол, у нас старенька бабушка теж перелякалася, давали лікарства, таблетки, все на світі. Ось тут діти живуть, теж вилетіло в спальні скло, вилетіло в кухні скло, дуже перелякалися, у нас 2 маленьких дітей, 3 і 5 років, дитина маленька дуже плакала. 2 дні поспіль росіяни завдають авіаударів по інфраструктурі обласного центру, напередодні цілили по критичній. Я почула свист, і сусідці сказали, що, мабуть, кого ракета летить. Ще не добили, КАУТЕЦ будуть добивати. Цього разу ворог влучив у цивільний об'єкт та житлові будинки. У виробничому приміщенні рознесло дах, зайнялася покрівля, вогонь швидко ліквідували пожежники. Винесло близько 100 вікон. Ілона квапилася додому, бо боялася за свою кішку. Заховалася під ковдрою, ось вона. Ховається тепер, так? Да? Все добре. Ось вона боїться. Нікому не бажаю таке пережити, тому що це дійсно страшно, коли ти приїжджаєш додому, переживаєш за своїх близьких, за своїх домашніх улюбленців. 3 людей зазнали поранень. 2 жінки, 1 чоловік, там середні тяжкості, здебільшого рвані рани від осколків. Допомога надається. Пані Ольга розповідає, потерпілих не залишили в біді доброчинці. Тільки чула вибух, мене не було в хаті. Але я прийшла, було вже стільки людей, вже працювали. І це мене якось так заспокоїло, мені все, документи всі підписали, все з'ясувала я все. І я не одна, і це добре. Серед тих, хто лагодить вікна в квартирі Ольги, Світлана. Вона в Добробаті вже понад рік. Допомагаємо людям, скло виймаємо, сміття прибираємо, заліплюємо плівкою. Все, що потрібно, те і робимо. Почули вибухи, по-перше, тоді списалися, хто може, і за годину ми вже всі тут були. Ну, ми ж виїжджаємо і по області ж Сумській, і Тростянець, і Великі Писарівки були. Волонтери забезпечили необхідними матеріалами для тимчасового ремонту. Була видана допомога у вигляді листівок USB, плівки та тарпауліну. І деяким ми допомогли встановити ці матеріали у віконні прийому. Також працювала група психологів, надавала психологічну допомогу людям, які знаходилися в різних станах. Уже за кілька годин аварійні роботи після вибуху завершені. Дай Бог, щоб оті вампіри подохли. Вони ж наші груби. Скільки напилися, щоб вони залилися нею. Будемо надіятися, що ми українці, що наші хлопці не сплять. І будемо надіятися, будемо їм допомагати. Юлія Зайцева, Олександр Фетчун. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».